Сьогодні відбувається збір підписів до світових лідерів, щоб звернути їхню увагу на те, що варто вже нарешті закрити небо над Україною, оскільки наші війська дуже героїчно борються на сході, на півночі, на півдні, але через постійні бомбардування гинуть цивільні мирні мешканці, матері, діти. А якщо Європа, якщо Америка, якщо НАТО говорить, що вони так нам хочуть допомагати, нехай від слів перейдуть врешті до діла. Ми не просимо, щоб вони приходили і воювали сюди, але нехай принаймні закриють наших матерів, наших дітей, наших дружин, наших сестер від цих бомбардувань. Підписи збираються між всіх громадах Тернопільської області. Так, підписи загалом збираються не лише в нашому місті, всі громади Тернопільської області долучилися. Та я думаю, що насправді, якщо б весь світ міг би долучитись збирати підписи, він вже би зібрав декілька мільйонів, скільки потрібно, скільки би зібрав. Тому що ми бачимо на сьогоднішній день, скільки акцій підтримки українців. Нарешті потрібно нас почути і допомогти закрити небо. Розкажіть, власне, про гуманітарну допомогу, яку ми сьогодні приймаємо. Ну, ми розуміємо, в якому стані сьогодні Харків і скільки всього найнеобхідніших речей потребують наші харківчани. Тому ми зібралися гуманітарним Тернопільським обласним гуманітарним штабом разом з містом Тернопіль. Ми зібралися, щоб передати найнеобхідніші речі. Продукти харчування, засоби гігієни і навіть елементарну воду для того, щоб допомогти харків'янам подолати ту гуманітарну кризу, яка викликана віроломною агресією з боку Російської Федерації. Наскільки ми розуміємо, ці потяги не їдуть пустими. Вони в одну сторону евакуюють людей, а в іншу їх везуть продовольство. Звичайно, ми оптимізовуємо логістику. До нас з Харкова їдуть біженці, переселенці, люди незахищених категорій, яким потрібен сьогодні дах над головою. Ми їх приймаємо, розміщуємо в себе на Львівщині, на Франківщині, в сусідніх областях. А для того, щоб потяг не йшов порожняком знову на Харків, ми його завантажуємо гуманітарним грузом для того, щоб доставити до тих, хто не може поки що виїхати з Харкова. Ми їм допомагаємо продуктами, в тому числі там всім найнеобхіднішим. Ще скажіть, будь ласка, про сьогоднішню акцію, яка сьогодні відбувалася, про підписи про закриття неба. Сьогодні громадські організації, молодь і просто небайдужі тернополяни долучилися до всеукраїнської акції зі зверненням до світових лідерів, в тому числі до організацій, таких як Північно-Атлантичний альянс, долучилися з проханням і громадською своєю вимогою і проханням закрити небо і вжити найрадикальніших дій для того, щоб з боку Російської Федерації припинилися бомбардування мирних українських міст. На жаль, ми бачимо, що гинуть мирні люди, гинуть діти в Чернігові, в Харкові, в Сумах. Дуже багато міст страждають від авіанальотів з боку Російської Федерації. І ми хочемо для того, щоб ті країни, які є гарантами безпеки, ті країни, які сьогодні можуть це зробити, доклали не просто декларації зробили, а доклали максимальних зусиль для того, щоб захистити мирне небо над Україною. Ми пишаємося нашими збройними силами, проте з допомогою нам удасться уникнути тих жертв, які, на жаль, сьогодні щодня ми бачимо по телевізору і знаємо від своїх знайомих і від своїх друзів, що в тому чи іншому місті знову і знову постраждали діти, знову і знову постраждали мирні мешканці. І тому ми хочемо, щоб нарешті весь цивілізований світ дав свою, знаєте, рішучу оцінку тим подіям, які відбуваються з боку Російської Федерації. Не може таке бути, щоб в наш час одна країна вирішила проявити агресію, захопити територію іншої країни, і весь світ спостерігав, як ви там вирішите. Це не є внутрішній конфлікт, це є відкрита агресія з боку Російської Федерації щодо України. Я не чекав Юрій, я сам з міста Маріуполя, Донецька область. Розкажіть, сьогодні ми організували таку акцію щодо підпису про закриття неба. Чи ви долучилися і наскільки це важливо? Це надзвичайно важливо. Зараз моє місто просто знищують російські війська. Звідти обмаль інформації, але судячи з того, що я знаю, там надзвичайно жахливі руйнування і невідома, яка кількість жертв, бо служби не працюють там нормально. Можете повним реченням сказати, що ця петиція важлива? Це
ця петиція надзвичайно важлива, адже з закритим небом було б набагато простіше відбувати ці атаки, і набагато було менше проблем там, набагато менше жертв, набагато менше руйнувань. Закрите небо – це все, що зараз можуть тільки побажати наші захисники на Сході. Чи ви долучилися, власне, до цієї петиції? Я долучився особисто. Чи ви закликали інших людей, просили, може, щоб вони також підписалися, долучилися? Всіх буду закликати підписатися. Для початку, може, скажіть, представтеся, звідки ви? Я Савчук Людмила Петрівна, мешкаю в місті Києві. Зараз нахожуся тут під захистом, так як ми тікали, нас бомблять. Ми дуже боїмося за своїх дітей, ми дуже боїмося за своїх внуків. І просимо всіх, хто може нас почути, захистити нас. Ми не хочемо покидати свої домівки, ми хочемо вернутися назад додому, ми не хочемо просити тут, ми хочемо йти, просимо НАТО. Закрийте, будь ласка, небо, щоб нас не стріляли, щоб нас не бомбили. Ми хочемо кінець війни, ми дуже мирні, наша країна, ми нікого не трогаємо, ми нікого не чіпали. Ми хочемо тільки миру, миру, щоб дітки були в захисті, наші внуки, всі люди в нашій країні були під захистом. Ми дякуємо всім своїм воїнам, ми дякуємо, велике, велике дякуємо. Хай їх Бог охороняє, бороняє, Господі. Слава нашим воїнам, слава нашій правителю, слава нашій батьківщині, як сказати правильно. І як, ну, що ще сказати, закрити, чи може не так, я не знаю, що казала.